Доброго ранку, любі телеглядачі. Хочу нагадати вам, що сьогодні ми говоримо про наше здоров'я, про день боротьби з інсультом. І для того, аби детальніше дослідити цю хворобу, до нас на гостини ми запросили Лесю Сіпко. Вона лікар-невропатолог відділення цереброваскулярної патології. Правильно прочитала? Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, взагалі про інсульт багато говорять і говорять помилкові якісь речі, наприклад, те, що це залежить там від серця, пов'язано з серцем, хворобами серця. Скажіть, інсульт все ж таки, що це? Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Захворювання серцем – це є одна із факторів ризику. Тобто, звичайно, якщо є порушення в роботі серця, основне – це порушення ритму, аритмії різноманітні, то вони можуть провокувати інсульт. А скажіть, будь ласка, все ж таки, що може стати причиною такого захворювання? Що може повпливати на її розвиток? Ну, факторами ризику є гіпертонічна хвороба, тобто значне підвищення артеріального тиску, потім цукровий діабет, гіподинамія, куріння, зловживання алкоголем. Це основні фактори ризику. Тобто навіть погані звички можуть вплинути на це? Так, звичайно, звичайно. Так. Скажіть, будь ласка, а от, наприклад, зараз можна почути, що часто інсульт виникає у молодих людей. З чим це пов'язано? Ну, знову-таки, з факторами ризику. Так, гіпертонічна хвороба зараз немає віку. Найменш, звичайно, вважається, що фактор частіше – це людей після 40. Але зараз і в 20-річних молодих людей дуже, ну, не часто, але діагностують гіпертонічну хворобу, теж такого злоякісного перебігу, який приводить до інсульту. Чи можна загалом сказати, що інсульт, ну, зазвичай якось так складається, що от діти, так, внуки, правнуки переймають хвороби своїх дідусів, бабусь, там, батьків. Чи можна сказати, що інсульт також частково може бути спадковою хворобою? Є захворювання, які є спадковими, які приводять до інсульту. Знову-таки, та сама гіпертонія, цукровий діабет – це основні такі захворювання. І патологія судин теж є одна із причиною, тобто вродження патології судин головного мозку теж вони є причиною. Тобто є схильність до даних патологій, і відповідно, які приводять до інсульту. Ну, є насправді, я так розумію, різні види інсульту, серед них є і тихий інсульт. Що це за такий інсульт? Ну, у нас в медицині слова такого тихий немає, є просто минучі порушення мозкового кровообігу, це транзиторні ішемічні атаки, тобто це тимчасове порушення. Якщо, наприклад, тиск підвищився, звичайно, на висоті, якщо дуже високі показники тиску, наприклад, ну, теж взагалі можуть бути і на 140. Якщо 140 на 90, теж бувають інсульти. Ну, звичайно, це 180, 200, коли це систолічний показник. Тобто, але коли це тимчасово, коли в певний період до доби відновлюється кровообіг, це називається тимчасове порушення. Тобто, коли симптоми повністю зникають. А іноді буває, декілька днів ці симптоми тривають. Інсульт проявляється різними симптомами. Частіше всього інсульт асоціюється, якщо німіють якісь кінцівки, як кажуть, перез кінцівок, там, руки, ноги. Але також інсульт може проявлятися і у вигляді там, порушення зору, головним болем, запамориченням, порушення слуху, нюху, смаку іноді буває. Тобто дуже часто люди на це не звертають уваги, і якщо декілька днів там, трошки голова поболіла, запаморочення, вони дуже часто не звертаються за медичною допомогою. Наш головний мозок має компенсаторні властивості. Тобто через певний період це все проходить, або люди просто привикають до цих симптомів, а вже потім під час обстежень, коли вони проводять, ну, по різних причинах, буває іноді, тобто або це усугубляється стан, або щось прогресують уже ці симптоми. Проводиться обстеження, комп'ютерна томографія, або ж магнітно-резонансна томографія. І ми виявляємо вже вогнище. Да. Лесю, ну я читала, що ось тихий інсульт, чим він може бути ось таким підступним, це те, що він може пройти, людина, по суті, його не відчує. Чи насправді це так? Ну, я ж говорю, що люди його відчувають, але це легкі симптоми. Тобто, я ж так само там, тимчасово там, затерпла рука, потім відпустило. Або незначне затерпання. Дуже часто люди приходять і говорять, у мене вже там півроку терпна рука. Або там, буває іноді частина обличчя.
там верхня губа трошки німіє. Люди дуже часто в зв'язку там з завантаженістю вони до цього стану привикають. Тобто, коли вже дійсно вже щось йде вже прогрес захворювання, що дійсно виражений головний біль, там виражене головокружіння, запаморочення, або вже дійсно вже не працює рука-нога, потім вони звертаються за медичною допомогою. То, так. А дуже часто просто ці легкі симптоми вони не підозрюють навіть так що так, це вони може... не придають значення, не придають значення іноді буває. Ну, а от що потрібно робити людям, щоб в майбутньому уникнути все ж таки інсульту? Якщо є якесь захворювання, яке є фактором ризику, тобто, звичайно, якщо є гіпертонія, гіпертонію треба лікувати. Дуже часто люди просто, якщо болить голова, вони просто випивають таблетку там цитрамону чи аналгіну, чи якийсь там аналгетик, який можна без проблем купити зараз в аптеці, але вони просто не міряють тиск. І вони вже попадають в лікарні, коли у них дуже високі показники тиску. Я ж говорю там, коли це, ну, систолічний тиск верхній, там 180, 200, нижній, та нижній це діастолічний тиск, це 100, 110, тобто вже в таких випадках вони звертаються. А на такі не говорять там 140 на 90, 150 на 90, говорю, нічого страшного. Тобто певний період людина привикає до цього тиску. Спочатку трошки є незначне там головокружіння, незначний головний біль, але з часом у нас організм привикає до цього, нас тут впає компенсація. І вони з цим ходять, і вони не лікують просто. Тобто виходить з однієї хвороби, випливає так, інша. Так, просто да. За постійно, якщо є проблеми з тиском, на щастя, в нашій країні є профілактичні огляди, і під час профілактичних оглядів завжди терапевти звертають на це увагу, треба прислухатися. Якщо є проблема, дообстежити, виявити причину гіпертонічної хвороби саме, і її треба потрібно лікувати. Друга з причин, така теж вагома, це цукровий діабет. Теж, на жаль, він зараз дуже поширений, є різні причини цукрового діабету. Із них спадковість. Якщо є спадковість, то потрібно контролювати цукор крові, запобігати. Якщо ж вже виник цукровий діабет, треба його теж лікувати. Ну, це треба, звичайно, спілкуватися з ендокринологами, тобто є стаблетовані препарати, дієту підтримувати, якщо вже є така потреба переходити на інсулінотерапію. І шкідливі звички, звичайно, куріння, зловживання алкоголем. Теж варто з ними попрощатися для того, аби інсульт не прийшов до вашої душі, до вашого здоров'я. Лесю, чи грає роль взагалі харчування, їжа? Так, дуже багато я читала медичної літератури, де було вказано, що в дослідженнях проведено, якщо людина надає перевагу нежирним сортам м'яса, рибі також нежирним сортам і овочам та фруктам, це значно знижує ризик інсульту. Тобто, знову ж таки, повертаємося до того, що те, як ви харчуєте, все ж таки впливає відповідно на ваше здоров'я і на ваше самопочуття. Леся, дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостини і скільки цікавого розповіли. Сподіваємося, що нашим телеглядачам було цікаво і ви багато чого корисного для себе забрали з нашого спілкування.